подивився, то... Доброго дня. Ну, це наша от родина з Маріуполя, яка зараз живе в Збрижу. Я Оксана, це моя свекров, бабця наша, Анна Парфіровна, це мій чоловік Едуард, це онук Марк, це старша донька Анастасія, це менша Валерія. То запрошуємо вас у гості до нас. Це наша кухня. Тут у нас ще маленькі цыплята, які ось вилупились. Це хазяїн, але ми за ними доглядаємо. Городина, що нам дають? Дає Олексій Васильович, наш господар, дає Валентина, вона нам дає картоплю. Ви дає, допомагали їй засаджати огород? Дає помідори, дає огірочки, дає картоплю, дає бурячок, все дає. Сусіди приносять молоко, сметану, приносять, да, яйця свої. 3 червня приїхали, червня, да. А я з чоловіком приїхала 2 квітня, ну а старша дочка, вона приїхала 24 лютого сюди. Її чоловік як почувствував, ну я не знаю, він сказав, уїжджайте. І він їх сюди привіз, і на початку березня він вже пішов добровольцем на фронт. Ви знаєте, я не закінчила ремонт, я такий ремонт робила в квартирі, і тільки один коридор не закінчила. А коли прийшла, подивилася на свою квартиру, її просто нема. Весь шипот розбитий, все вибито. Кидають, кидають, бо летить, кидає, все летить. Пережили скільки, що не дай Боже. Бачили те, що ворони. Маріуполь розбитий. І не забудеться це ніколи. Ніколи. А це наш Васильович, який да, нас приютив. Велику хату, як кажуть, на світлицю дав їм, а сам в одній кімнаті. Сам в одній кімнаті. Та теж мого сина хата. То теж вони там в 2 кімнатах розташувалися. От молюся з вечора і встаю ранком. Перше за все прошу, щоб Господь зберіг життя нашим захисникам. Це перш за все. Хочеться плакати, тому що мій похресник зараз в полоні. Він був Азовсталі. І там його взяли в полон, я не знаю його долю. Мій син зараз теж служить у Збройних силах. Ну, хочу, щоб скоріше перемога настала. Проходіть, пожалуйста. Ну, заходьте. Ми зараз мешкаємо з дівчатами, тут у нас як спальня. А це наша кішка, яка приїхала з Маріуполя. Ну, ви вже знаєте, що її зовут Мася. Пережила все і приїхала. Подушки, ковдри, що вже купили, що надали волонтери завдяки Тамарі Яніній. Коли дуже сумно, я плела плед дитині. Йому він сподобається. М'якенький, тепленький. Бувають, ну, хвилини такі, коли хочеться обратно. Тут нам всім не вистачає, от іменно вдома того, що у нас там, того життя, що залишилось там. Робота, друзі і все своє там було. Тут цифри, а в началі нету і в кінці нету. Нарисовані цвіта, які їм нужні. От я їх розукрашую. Читать еще не умею, бабушка еще не научила. Бабушка учит тебя. Да. Мы еще працюем онлайн, вот, в школе. Табеля рабочего часу закрывать, хто, чтобы люди отримували гроші. То так вот я працюю.
А тут один, два, три, четыре, пять. Так рисовал, что и нос грязный. Да? Старался? Да. Держи. Мене звати Валерія, я сама з міста Маріуполя та всі 27 років прожила у Маріуполі до 24 лютого, поки не почалась окупація міста. Взагалі, все своє життя ми розмовляли російською мовою. Я для себе вирішила, що після окупації Маріуполя мовою рашистів я розмовляти не хочу, не можу. Тому що Маріуполь і ця війна забрала життя мого чоловіка. Мій чоловік майже 8 років віддав служби в Азові не за те, щоб я зараз розмовляла російською мовою. Він відстоював Донбас, він стояв на захисті цього міста, Маріуполя. А вже тут в нас почалося якесь відновлення взагалі і життя, і мови, і розуміння, що це для нас значить все, що трапилось в Маріуполі, взагалі в країні коїться. Ну ти українську розумієш чи ні? Розумієш? Розумію. Зранку встаю, йду, відкриваю овець. Якщо нема у них вже такої їди, то підсипаю там зерна, їм підсипаю, щоб вони поснідали. Зараз я повністю поклався на Едуарда Миколайовича, вівці, на його відповідальності. Коли каже, вівці блеють, я кажу, не скоро будуть «Едік» кричати. «Едік, хочемо їсти». Вон наші дівчата відпочивають, поїли. Поснідали. Дівчата, йдіть сюди. Дівчата. Навели порядок, що змогли своїми руками зробили, то якось так, дурня не валяли. І як водку не п'ємо, пиво не п'ємо, то кожен день щось робимо. Зараз ми знаходимося на подвір'ї, де наш новий будинок, який ми придбали за останні гроші, як кажуть. Допомагають нам, опять-таки, завдяки Яніній Тамарі, вона знайшла волонтерів, якусь там фірму, яка обіцяє нам тут і вікна, і двері поміняти. А так ми ще за власні кошти, громада допомагає. Ми хочемо тут і другий поверх робити, тому що сім'я у нас велика. Чекаємо наших хлопців і треба, щоб де нам було усім жити. Ми думаємо, що тут буде гарно. Ми хочемо тут зробити і терасу, і квітнички, щоб все це було дуже добре. Так, тут роботи багато, але що? Очі бояться, руки роблять. Це надія, це чим ми зараз живемо. Ми хочемо, щоб ми вже Новий рік зустрічали тут. Якщо ми зробимо кухню, ванну, коридор та одну велику кімнату, то ми вже сюди хочемо переїхати. Знімайте. Проходьте. От тут у нас і огірки вже є, і помідори є, гриби з нашого лісу. Варення закрили, кабачки. Мід! Це малина в нас тут закрита. Це у нас слива закрита. То зимою буде і пиріжки будемо робити, і чаї пити, і все в нас буде. Все буде добре. Мені не вистачає моря. Коли була весна, от березень, квітень, у нас в Маріуполі було, що крига сходить з моря і чутно запах моря. А тут у цього не було. І от вітер дує, і я цього запаху не чую. Що ти хочеш? Мам, чого ти хочеш? Хоч розстроїлась, що моря нет. Мама. Мам, ти тут будеш красивіше, зайди сюди. Давай. Едік, йдемо обідати. Васильович, пішли обідати вже. Ідіть за стіл, сідайте. Запрошуємо до нашого столу. Це суп гороховий,
то зараз будемо... Щоб смачно було, Василю зараз поблагословить все. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти коли ходив по землі, Ти благословив страви своїм учням. Благослови, очисти, освяти поживу, яку сьогодні Ти дав нам. І дай прийняти на здоров'я з радістю, простою серця во ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Це смачного. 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 Забіжала Дафна, його збила, у нього там нога така.